Печиво малятко зручно для дитячої ручки, зручно, щоб почухати зубчик. Малятко, піклуватися просто. Наконець-то я дождався. Отже, зараз українська делегація буде вирушати в свою подорож до Ніцци. Тому дивіться далі. А ми починаємо наші влоги з дитячого Євробачення. Настя, що в твоєму рюкзаку? Дзеркало, помада, парфуми, навушники, пенал, маленький блокнот, вологі серветки, іграшка і солодощі. Все. Квітка, квітка, мамина лебідка. Настя, вітаю, мене звати Світлана. Я хочу від імені всієї Укрзалізниці подарувати це солодкий. Це наша вітальна листівочка. І ще у нас є отакий шовковий платочок. Ось такий. Це на потяг до перемоги. Це ще раз підтверджує, що ми віримо в перемогу. Це мені. Добре, дякую. Це Настя сама плете, такі прекрасні. Ну що, як ви вже зрозуміли, ми зараз відправляємось у нашу подорож до Ніцци. Спочатку ми їдемо з Настусею до Хельма. З Хельма ми їдемо до Варшави. З Варшави вже літаком до Ніцци. Ну, звичайна подорож українців за час повномасштабного вторгнення. Думаю, ви мене всі зрозумієте. Тому побажайте нам успіху, ми дуже хвилюємось і хочемо з Настусею представити нашу країну гідно, правильно? Вірніше, Настуся хоче представити. Я просто вам буду розповідати, як це буде відбуватися. Зараз квітка лунає на Київському вокзалі. Мамина. Настя, чуєш? Так. Українці, підтримуйте нашу квітку. Україна може голосувати за себе 26 листопада. Не забудьте. Шановні наші глядачі, цього року я вирішила познайомити вас із нашою делегацією ще тільки як вона вирушає. Тому зараз ми пройдемося по нашому вагону і ви дізнаєтесь, хто ж з нами їде у подорож до Ніцци. Ви це чуєте? Ви це чуєте? Ага. Мене звати Аріна, мені 12 років і я їду на Євробачення. Мені 9 років і я їду на Євробачення. Я дуже хочу виграти Євробачення. Варвара, тобі скільки років? 10. Скоро буде 11 у грудні. Мене звати Василіса і мені 9 років. І я дуже вдячна Насті за те, що вона запросила бути її підтанцьовкою. І так хочу виграти на Євробачення. На вечірку. Тут уже і вечірінка, і вечеря. Отже, як ви могли зрозуміти, це наші танцівниці, які разом з Настею виступають і будуть її і підтримують. Ви ще подружки, так? Ви всі подружки. Ну, взагалі. Якщо вам здалося, що тут трошечки менше світла, то тут має світити наша зірочка Анастасія Демит. Добрий день. Вечір. Ну що, які в тебе зараз емоції? Суперові, супер-пупер. Все дуже круто. Ти готова? Дуже сильно готова. Мама Уляна, добрий вечір вам. Добрий вечір. Як у вас справи? Замотані з тими валізами вже? Вже розмотані. Вже все добре. Як довго збирались? Ну, не дуже довго, тому що валізи були складені вже за 2 тижні точно. Я Аня, мені 26 років і я хочу виграти дитяче Євробачення. Я Анастасія, мені 9 років і я хочу виграти дитяче Євробачення. Оксана, які в тебе емоції? Що відчуваєш зараз? Дуже приємні емоції. Нас дуже гарно провели в Укрзалізниці на вокзалі, вімкнули квітку.
Ми робили цей сюрприз, готували його спільно з Укрзалізницею для Насті. Сподіваємось, Насті сподобалось. Але вперше у нас така велика делегація на дитяче Євробачення, і в нас дуже багато дітей. Оксана, як ми з цим впораємось? Дійсно, делегація у нас велика, відносно велика, тому що у нас, окрім нашої основної зірки, вокалістки Насті Демет, є ще балет. Цього року вперше за чимало років останніх Україна на дитячому Євробаченні у нас буде така повноцінна саме танцювальна хореографічна постановка. І у нас є Данило. Даня, Він же вихователька. він же усатий нянь. Ми дуже довго працювали. Ми змінили номер повністю, відбудували все по-іншому. Зараз вам пан режисер розкаже, але я дуже задоволений. Діти дуже довго готувалися. Я думаю, що Європа буде гарно здивована нашим виступом. Я керівник студії діток, які їдуть танцювати з Настюшкою. Дуже круто, ви чули, що пісня грала на пероні? І там у нас весь вагон співав, тому всі вже підтримують Настю. Я Маріна, мені трошки більше 18, я хочу виграти дитяче Євробачення. Я Герман, мені 34, я хочу виграти дитяче Євробачення. Я Даня, і мені 28, і я хочу виграти дитяче Євробачення. Я Оксана. Я хочу, щоб наша українська делегація виграла дитяче Євробачення. Я Льоша, мені 25, я хочу виграти дитяче Євробачення. Ну і один з найважливіших учасників нашої української делегації Герман Єнов. Привіт! Привіт, рада тебе знову бачити на Євробаченні. Ми наче тільки їхали з Ліверпулю на потязі, зараз вже в Ніццу. У нас вже не влоги, а серіал. Другий сезон. Так, другий сезон. Даня, рада вас Добре, бачити. я вас Сьогодні рада ви бачити. такий гарний. Дякую. В нас буде абсолютно новий номер, який буде просто кардинально відрізнятися від того, що було на нацвідборі, і по костюмам, і по хореографії, і по візуальним ефектам. Ну, тобто, буде прям клас. Ну все, чекайте. Це буде така, знаєте, трошки привідкрию завісу, що це буде така справжня історія про супергеройку українську, яка завжди перемагає будь-яке зло. Бо добро перемагає завжди. Скажи. Це І правда. квітка, наша переможна квітка, Так. це дуже потужний символ. Що тут у вас? Ого-го! Супер. Що? Де? Що? Всім гарного апетиту, хто зараз їсть і дивиться. Хто хоче поїсти, запрошуємо вас. Тут багато буде тарілок, і ви зможете поїсти. Ходіть. Буде дуже весело. Окей? Це АСМР. Це АСМР, настояще. Він мене не розбиває. За валізи і погнали далі. Це ще не наша фінальна точка, так що діти. Ми у Варшаві чекаємо транспорт в аеропорт. І зовсім скоро, або не скоро, ми вже будемо летіти літаком до Ніцци. Пані та панове, як ми могли зрозуміти, ми вже в аеропорту у Варшаві і зовсім скоро на нас чекає наш літак. Настуню, Що? як тобі дорога? Все супер-пупер, трішки переживаю, але налаштовую себе, що все буде добре. А втомилася за цей час, поки ми їхали? Трішки втомилася, але не сильно. Настуню, що їла за сьогодні? Чізбургер, нагетси, велика пачка картоплі фрі, соус кисло-солодкий. Ви змучилися після дороги? Трохи є. Добрий день. Добрий день. Переживаєш, коли будеш сідати на літак? Ні, не переживаю. А ти? Я теж. Я теж не переживаю. У мене все супер. Мій перший тік-ток у житті, Настя, все заради тебе. На щастя, дітка. Квятик, мотки мій вискар.
Шановні пані та панове, я перепрошую, що я в такому вигляді звертаюся зараз до вас, але ви маєте знати, що ми вже приїхали до Ніци і зараз заселяємось в готель. І нарешті побачимо душ та чисту постіль, ковдру. І після 2 днів, вважайте, дороги, ми нарешті відпочинемо і завтра повернемось до вас із новими силами. Тому чекайте на продовження. Ваша українська делегація на дитячому Євробаченні. Підписуйтесь на Євробачення Україна, а ми поїхали. Всім дякую за увагу.